Степан Качуровський втратив у бою 4 побратимів одразу. Окупанти влаштували засідку поблизу Пісок і розстріляли групу українських військових. Це найтяжчі спогади, каже Степан. Адже якби це був бій, а не підла засідка, його побратими були б живі. Нас обстріляли. Вони, їх не було видно. Діло в тому, що, ну, як звичайно, засада, вони спрятались і внезапно відкрили вогонь. От тому ми понесли потери. Якби був би бой спланірований, що ми такого, звісно, не було. Юрій до війни був шахтарем, але взяв до рук зброю заради спокою родини та країни. Були мої діти, моя сім'я, це було основним. Ну, і хтось же должен. Меня так когда-то учили, поэтому, ну вот кто-то же должен, да, мы поднялись и пошли, все равно кто-то должен идти, кто-то должен взять в руки оружие и защищать Родину. Разом із підрозділами Збройних сил України у звільненні Пісок та боях за Донецький аеропорт брали участь і добровольчі батальйони. Тоді плечем до плеча у бою стояли всі, згадує Іван, від донеччан до закарпатців. Начебто батальйони добровольчі, ну, комплектовані, так би мовити, людьми з Західної України, але насправді це було не так. Я декілька місяців керував 18-ю точкою, і в нас з 20 людей, які в мене були, 14 було саме з Донецької і Луганської області. Тут загинуло 5 людей з нашого батальйону. Таніта живе у Краматорську. Допомагати українським військовим почала з перших днів війни. Згадує, як пережило окупацію її рідне місто, як краматорці раділи нашим військовим. Перше, як зайшли к нам, як ті сказати, чужі люди, я заховала свій прапор під подушку. Потім 83 дні окупації, і як українка, закінчилася окупація, нас звільнили, ми дуже-дуже-дуже чекали своїх хлопчиків. За ці 5 років прикипіли серцем всі один до одного, каже жінка. І от ці от обійми, вони такі щирі, вони такі класні. І от сьогодні побачити цих хлопчиків, які бачили в ті часи в їхній роботі, і їх от обнімаєш, і той запах пісок ще до сих пор стоїть. Володимир з Донецька. 2014-го, не гаючи ні дня, поїхав до Дніпра вступати у добровольчий батальйон. Покинув і житло, і бізнес заради того, щоб захищати Україну. На рідний Донбас повернувся визволяти Піски у складі батальйону «Дніпро-1». Згадує, як після тяжкого бою в окопах всі разом заспівали гімн України. З лівого флангу почали піти гімн України, ми одразу вже хватили, потім услышали на правому флангу, що почали петь. Сьогодні Володимир – офіцер запасу Збройних сил України. Каже, ніколи не шкодував ні на мить про своє рішення йти захищати рідну землю. Кожне слово цього гімна повністю для мене відповідає. І... Це словами навіть не виразити. Це... Я воюю за цю країну, за незалежність цієї країни. Тому гімн для мене все. Остальні символи – флаг, герб. Спеціально до заходу ветеранська спільнота розробила та випустила нагороду, приурочену річниці звільнення. Відзнаку отримали 264 військовослужбовці. Частина з них – посмертно.